Слава Ісусу Христу! Дорогі сестри і брати, сердечно вітаю всіх вас в ефірі живого телебачення в програмі «Бог не просто говорить». Мене звати отець Юрій Шурко, і я є деканом філософського богословського факультету Українського католицького університету. І в цій передачі моїм скромним завданням є допомогти вам краще розуміти складні місця Святого Письма. Сьогодні я би хотів, щоб ми зупинили свою увагу на книзі Йова, яка вже в першій главі має доволі такий складний уривок, в якому йдеться про те, що сатана з'являється серед синів Божих перед престолом Господнім. Каже автор книги Йова в 6-му вірші 1-ї глави: «Та ось одного дня прийшли сини Божі, щоб стати перед Господом, прийшов і сатана між ними». І далі ми читаємо ще цікавіше. Господь спитав сатану: «Звідки ти прийшов?» Відповів сатана Господеві й мовив: «Кружляв я по землі і ходив довкола неї». Господь сказав сатані: «А чи звернув ти увагу на слугу мого Іова? Нема бо на землі нікого, як він, щирого і праведного, богобоязливого і такого, що цурався б зла». Сатана відказав Господеві й промовив: «Хіба даремно Іов боїться Бога? Хіба ти не огородив його та його дім і все його майно навколо? Ти благословив працю рук його, і стада його ширяться по країні. Та простягни лиш руку твою і діткнися всього його майна, побачиш, чи не лихословитиме тебе у вічі». Господь сказав сатані: «Гаразд, усе, що він має, у твоїй руці, тільки на нього самого не простягай руки твоєї». І пішов сатана геть сперед лиця Господнього. Отже, ми чуємо, що сини Божі, тобто ангели, є перед обличчям Божим, і серед них є сатана. Передусім, термін «сини Божі», очевидно, зустрічається в інших місцях, і в книзі «Буття» у 6 главі, 2 вірші, і в 29 псалмі на початку, і в 89 псалмі, в 7 вірші, і, очевидно, в книзі Даниїла в 3 главі, 25 вірші. Всі сини Божі в Біблії постають як небесні істоти, що мають Божу подобу і служать Його волі. Тобто це є безплотні духи. Подібні сцени Небесного двору описані також і в першій книзі царів, 22 главі з 19 по 22 вірш, або на початку 3 глави книги пророка Захарії, або ж в 12 главі 7 по 8 вірш останньої книги Святого Письма «Откровення». Там, в тих кількох останніх текстах, які я щойно перелічив, сатана також з'являється серед ангелів. І це, очевидно, створює дуже серйозну богословську напругу. Як зло може перебувати у присутності абсолютного добра? І тут я би хотів відповісти, власне, на це питання. Текст книги Йова розкриває багатогранну природу сатани, яка цілком відповідає його зображенню в інших частинах Писання. Його ім'я дослівно означає «той, хто опирається», або «ворог», «противник», що точно відображає його сутність і діяльність. Важливо відзначити кілька важливих аспектів його природи. Передусім, сатана належить до духовної реальності. Він не є метафорою чи якимось літературним прийомом, але реальною духовною істотою. Спроби пояснити його як запозичення з перської міфології, наприклад, через образ Арімана, чи просто як літературний образ, не знаходять підтвердження в тексті, взагалом в Біблії. Тому що багато сучасних критичних дослідників кажуть, ну, люди не знали, як окреслити властиво щось, що їм дошкуляло, або якусь реальність, то вони таким збірним поняттям її окреслили. Очевидно, тут не йде мова про це жодним чином. Є, очевидно, цікавий текст в книзі пророка Ісаї в 14 главі з 12 по 15 вірш, де є слова: «Як же ж це ти впав із неба, ти, блискучий сину зірниці? Як тебе повалено на землю, тебе, що підбивав усі народи? Ти ж говорив у своїм серці: на небо зійду над Божими зорями, мій престол поставлю, воссяду на горі зборів на краю півночі. Зійду на вершок хмар, зроблюсь, як Всевишній. Та ось ти в Шеол провалився, в яму приглибоку». Паралельний текст до цього
і 14 глави книги пророка Ісаїї, в книзі пророка Єзекіїла. Очевидно, це не є точний текст вербально, але за смислом 28 главі, з 11 по 19 вірш, там також, властиво, є, на думку єврейських інтерпретаторів, текст, який хоч говорить нібито про земного царя, але тут мова йде про сатану. Очевидно, що в Старому Завіті сатана вживається це поняття і як іменник, і як дієслово, не, очевидно, не так аж дуже багато. Але в Новому Завіті, властиво, це слово також вживається як диявол, тому що грецький переклад, тобто Старого Завіту, який ми називаємо Септуагінта, використовує на означення поняття сатана термін «діаболос», який ми в сучасних мовах часто перекладаємо як «диявол». І це слово «диявол» в Новому Завіті вживається 32 рази, «сатана» – 33 рази. Один раз ми чуємо в книзі, в листі другому до Коринтян про Беліала, або ми також читаємо в Новому Завіті 7 разів поняття «Бельзевул». Очевидно, книга «Об'явлення» називає сатану драконом або змієм, або, наприклад, євангелист Йоанн або апостол Павло називають його лукавим, або той самий Павло і євангелист Матей називають його спокусником. І апостол Петро каже, що він ходить як лев навколо нас, шукаючи кого би пожерти. За словами Павла, він є володарем царства повітря, тобто лідером демонічного царства. Люди часів апостола Павла вірили, що духи існують у просторі, розташованому між небом і землею. І кілька разів, очевидно, тут також сатану, як я вже згадував, називають Вельзевулом, що може означати володар дому або володар висот. Як і фраза «царство повітря», Вельзевул, ймовірно, означає, що сатана сприймається як головний над демонами. У Новому Завіті є уривки, що описують падіння сатани під час війни на небесах при створенні світу. Михаїл, як ми читаємо в Откровенні, 12 главі, 7 вірші, та його ангели скинули диявола та його ангелів з неба. Апостол Іоанн описує диявола як того, хто грішив від початку. І це є текст у його першому соборному посланні, 3 глава, 8 вірш. Фраза «від початку» може бути посиланням на розповідь буття, який вказує, як він спокусив наших прародичів, очевидно. І в Новому Завіті йдеться загалом про те, що падіння сатани сталося через гординю, як про це говорить апостол Павло в листі до Тимотея першому, в 3 главі 6 вірші. Ісус також заявив, що він був вбивцею від початку. Тобто сатана ніколи нічого доброго не робив, і в нього немає позитивної ролі. Тому, властиво, Ісус називає його вбивцею в Євангелії від Йоанна, 8 главі 44 вірші. Чому? Тому що сатана в Біблії виступає не якимось пасивним спостерігачем чи безпристрасним виконавцем Божого суду. Натомість активно шукає можливості звинуватити праведників, підірвати їхню віру, тобто він є активний Божий противник. Сатана, очевидно, ненавидить все, що позначається словом «любов». Особливо для нього, властиво, є намагання зруйнувати будь-які нормальні людські стосунки, ми це бачимо в різних текстах писання. І, очевидно, він також є, як оцей грецький текст, грецьке поняття «діаболос» означає також наклепник, брехун. Він постійно обвинувачує людей, виступає проти Божого народу, намагаючись підірвати між довірою між Богом і людьми. І ці речі ми бачимо в книзі Йова. Отже, є дуже важливо розуміти, що сатана не має абсолютної влади. Розповідь про Йова розкриває критично важливе богословське розуміння меж влади зла. Передусім, сатана, попри свою могутність, залишається створінням. Ми про це завжди повинні пам'ятати. Він не є рівним Богові, і тому, очевидно, такі дуалістичні погляди, що, знаєте, є боротьба світла і темряви, різнозначних, якихось сил, є просто неприйнятна. Це не є чимось, що є частиною Божого об'явлення. Сатана зобов'язаний з'являтися, як ми бачимо, перед Божим престолом. Його дії можливі лише в межах Божого допусту. Він не може діяти там, де Бог не допускає йому це. Очевидно,
Тут вкрай важливо розуміти, що всюди і над всім є Божий контроль. Всі випробування, які люди переносять, є під наглядом Бога. Зло ніколи не може вийти за встановлені межі. І навіть найтяжчі випробування мають визначену Богом мету. Сатана зазнає поразки в спробі довести корисливість віри Йова. Його звинувачення, як ми уважно читаємо книгу Йова, виявляються безпідставними. Божа правда торжествує навіть через допущені прикрі і страшні випробування. Тому наратив книги Йова показує кілька важливих богословських речей. Бог ніколи не є безпосереднім ініціатором страждань. Ініціатива походить від сатани як обвинувача. Бог допускає випробування, але не творить зло. Випробування мають конкретну мету – довести безкорисливість віри Йова. Як казав святий Тома Аквінський, Бог допускає терпіння Йова задля його гідності. Тобто Бог робить ставку на Йова, довіряючи його вірності. І, по суті, допускаючи ті страждання, Бог хоче показати, що Йов не є корисливий, що він є праведний, тому що така є його природа. Ми бачимо, що людина, яка є створена образ і подобу Божу, на прикладі Йова, здатна безкорисливо любити Бога. Тобто, так як Бог любить людину, так? Я би казав, з такою величчю, наскільки Бог здатний любити, так? Що за цим всім криється, ми навіть своїм розумом не можемо сягнути. І так само людина має такі задатки до самопожертви, до любові, до чистоти, до безкорисливості, до шляхетності. І, очевидно, страждання в такому контексті може хіба ці речі увиразнювати і мати позитивний духовний сенс, як би це болюче не звучало. Очевидно, ми повинні розуміти такої з пасторальної точки зору, що випробування, які ми зустрічаємо в нашому житті, на прикладі книги Йова, зокрема, не означають Божого відкинення. У стражданнях важлива не їх причина, а, очевидно, відповідь віри. І Бог завжди залишається, навіть в найскладніших ситуаціях, коли ми є, свідомі всього того, що відбувається, і суверенним навіть у найтяжчих наших випробуваннях, коли нам здається, що все вже, знаєте, геть пропало. Історія Йова, дорогі сестри і брати, показує нам багатошарове, таке богословське осмислення проблеми зла і страждання. Передусім, нам треба розуміти, що духовна боротьба відбувається не тільки в фізичному світі, але й в духовному світі. І книга «Откровення» дуже гарно нам показує, що все те, що, очевидно, відбувається на землі, має свої відображення на небесах. І це, очевидно, в певній мірі також представлено і в старозавітній книзі Йова. Людські страждання, навіть якщо ми на них зосереджені, і не бачимо просвідку поза ними, мають ширший контекст. В наступному ефірі я трошки більше поговорю про ці людські страждання, про те, як я у себе поводив, як поводилися його друзі, чому, властиво, там такі є розповіді. Але мусимо розуміти на початку тільки одну важливу роль, що наші страждання мають ширший контекст. Бог залишається абсолютним сувереном. Не все, що ми відчуваємо, навіть як біль нам знаєте, заслонює горизонти, що це є єдиний правильний погляд. Справжня віра, очевидно, край також важливо розуміти з цього прикладу, як поводиться Йов в книзі, яка є представлена в Старому Завіті. Справжня віра можлива без якоїсь матеріальної винагороди, без якоїсь корисливості. А інколи випробування розкривають всю цю глибину відносин людини з Богом. І, очевидно, ми також бачимо, що так само, як Бог любить людину безкорисливо, людська любов є також і може бути безкорислива. Вкрай важливо, ще раз наголошую, пам'ятати, що сатана не має абсолютної влади. Його влада є обмежена, зло підпорядковане Божим цілям, і страждання має встановлені межі. Вкрай важливо, як ми будемо бачити в наступному нашому ефірі, вкрай важливо довіряти Богові, навіть як тоді, коли ми не все розуміємо. Тому що випробування є тимчасові.
а ми покликані до вічного життя, і Бог є вічний. Книга Йова, дорогі сестри, брати, навіть на цьому короткому прикладі, який ми сьогодні розглянули, демонструє, що навіть найтяжчі випробування не виходять з-під Божого контролю і можуть служити вищій меті. Вона також показує можливість автентичної віри, яка перевершує просте прагнення благословень і розкриває обмеженість влади зла перед лицем Божого суверенітету. Я би хотів, щоб в наступному ефірі ми трошки більше зосередилися на тому, як поступово Йов занурився в цю темряву, як він в ній перебував, як поводилися його друзі, як йому з'явився Господь, які були між ними діалоги, і що найважливіше ми можемо почерпнути з цієї книги для нашого духовного життя. Сьогодні ж я прошу пам'ятати вас про одне, що ми є улюблені Божі доньки і сини. Ми носимо в собі його образ і подобу. Ми є його спадкоємцями. Тобто це Боже царство, цей Божий порядок, це те, що ми покликані спадкувати. Сатана всьому цьому заздрить і пробує посіяти в нас довіру у Божу любов, у Божу вірність, у Божу відповідальність за своє творіння. І ми ніколи не повинні на це піддаватися. Як ми противимося сатані, це означає, що ми занурюємося в Господа нашого Ісуса Христа. Тому апостол Павло понадто разів в Новому Завіті каже «у Христі». Як ми перебуваємо у Христі, як ми маємо, як каже Павло, розум Христовий, ми тоді інакше дивимося на наші терпіння, на наші випробування, ми інакше розуміємо присутність Бога в нашому житті, але що найважливіше, ми завжди пам'ятаємо про Його надзвичайну вірність, яку ніщо і ніхто не може похитнути. Хай вам щастить, хай Господь всіх береже. Слава Ісусу Христу!